Любові. Мене звати Олена, і я продовжую в'язати покемона Тогепі. Ось така у нас получилося яєчко. Яєчко це і є покемон Тогепі. Його 2 ефіри назад зв'язала. В розділі прямі трансляції на каналі добавила. Тому додавайтеся, приєднуйтеся на канал і будемо продовжувати з вами в'язати покемонів. Маю на меті зв'язати всіх покемонів, скільки їх там є, міні-версії. Ось такий в мене зараз получився покемошик. Це перший. Будемо продовжувати в'язати далі. Трошки настрою камеру. Що сьогодні ми в'яжемо? Сьогодні ми в'яжемо номер 2 2 мм гачок є в нас. Є отаке яєчко, яке ми вже зв'язали. Є одна ножка, приклад якої я вам зв'язала раніше, зараз показую. І є одна ручка. Зараз ми будемо в'язати таку саму ще одну ручку і таку саму ще одну ножку. І ще покемона Тогепі є отут такі гострячки. Оці гострячки ми теж будемо в'язати і пришивати сьогодні. Сьогодні останній день. Пришиємо ножки, ручки і волосечко. Починаємо. Нитки жовті, ручки, ножки у нас жовтенькі, шкаралупка яєчка біла. Отака у нас шкаралупка. Її позавчора закінчили. Сьогодні ручки, ножки і наш покемон буде завершений. Отак його покладу. Ручки, ножки починаємо в'язати з ножки. Отака у нас одна ножка є. Ой-ой, яєчко падає. Це покемон Тогепі. Вітаю вас на каналі з Нитки Любові. Тут ми в'яжемо покемонів. Одного зв'язали. Ось така у нас є тільце. Воно буде чекати своїх ручок-ножок. Зараз будемо в'язати ручки і ножки. Починаємо з ножки. Один приклад є у нас ножки отакий. Вітаю всіх на каналі з Нитки Любові. Сьогодні в'яжемо покемона Тогепі і його завершимо в'язати. Мене звати Олена. Ласкаво просимо на канал в'язання Амігурумі. Та що воно все падає? Я його ставлю, щоб ви його бачили, а він все падає і падає. Так. Зараз будемо в'язати другу ножку. Другу ножку ми в'яжемо з 3 петель. 3 петель, які Hello, welcome to my crochet channel. I'm from Ukraine. І починаємо в'язати 1, 2, 3. Правильно? Правильно. В другий стібок. Зараз подивлюся, як я тут його в'язала, бо вже забула. Вже забула, зараз я вам ще розкажу. В другу в'яжемо прибавку. Так, все, згадала. Прибавку і 1 стовпчик без накиду. Розвертаємо в другу сторону. Розвертаємо в другу сторону. English, please, or Ukrainian language. Розвертаємо в другу сторону і знову 1 стовпчик без накиду. І в другу прибавка.
Це в нас вийшло таке коло, і з цього кола в нас вийшло 6 петель. Це буде ножка покемона Тогепі. Покемон Тогепі – це ось такий у нас покемончик. До нього зараз в'яжемо ручки і ножки. Одну ножку я вже зв'язала, а зараз в'яжу таку саму. І ручка одна вже є, зараз будемо в'язати таку саму. Але почали ми в'язати з ножки. Другий ряд. Другий ряд в нас, розказую вам, щось він падає в мене постійно. Стій. Yes, it's Pokemon Togepi. I crochet Pokemon Togepi. Вітаю всіх на каналі з Нитки і Любові. Мене звати Олена і ми в'яжемо покемона Тогепі. 2 відео на каналі вже додала в прямій трансляції. В прямій трансляції зв'язала. І як в'язала, все детально розказала. Тому приєднуйтесь на канал і зв'яжете такого, можете зв'язати такого самого покемона. Маю на меті перев'язати всі міні-версії покемонів. Получиться в мене це, як думаєте? Думаю, що вийде. Продовжуємо. Другий ряд. Прибавка. В другому ряді у нас має получитися 10 стовпчиків без накиду. Одна прибавка. Друга прибавка. Стовпчик без накиду. Так повторюємо ще 2 рази. Прибавка. Прибавка знов. І стовпчик без накиду. Вийшло у нас таке коло. Ми його вивертаємо на другу сторону. Дуже дякую за сердечки. Не забувайте ставити лайки. По екрані пальчиком понажимайте і припливуть багато сердечок до мене. Вітаю вас на каналі з Нитки і Любові. 3, 4, 5, 6, 7 ряд. 5 рядів в'яжемо без прибавок і убавок, просто стовпчики без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Це в нас ножка покемона. 7, 8, 9, 10. Один ряд є. А нам треба зв'язати 4, 3, 4, 5, 6, 7, 5 рядів. Ще 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Welcome to my crochet channel, Матихс. If you subscribe, welcome. 2 ряди зв'язали, ще 3 тепер. Продовжуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 3 ряди. Ще 2.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ще один ряд. Отака у нас виходить ножка. Бачите, така як оця. Це у нас буде дві ножки. Вітаю на каналі з нитки і любові. Сьогодні ми в'яжемо покемона Тогепі. І сьогодні ми його завершимо в'язання. Дві прямі трансляції назад почала в'язати. Все розказала, як в'язала, і додала відео на канал. Тому приєднуйтесь до каналу і будемо в'язати кожного дня різних покемонів. 1. Ще один ряд, 10 стовпчиків без накиду. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Так, зв'язали. Восьмий ряд. Восьмий ряд. Скорочення 5 разів. 1. Друге скорочення. Третє скорочення. Четверте скорочення. Ай-яй-яй, крючок заліз не туди. Четверте скорочення. І п'яте скорочення. І п'яте скорочення. Отака вийшла ще у нас ножка. Тепер у нас є дві ножки. Ми їх вже можемо їх пришивати. Але зв'яжемо ще одну ручку. Ниточку обрізаю. І пришивати буду цією ниточкою, але її я роздвоюю для того, щоб шов у нас був охайніший. Я її роздвоюю і буде тоненький в нас шов, непомітний. Бо якщо оцією товстою ниткою зробити, то воно буде трохи забагато. А якщо його зробити тоненькою ниточкою, то воно буде охайно пришите. Тепер нам треба зв'язати ще одну ручку. Отаку малесеньку. Це буде у нас ручка, ми її теж будемо пришивати після того, як зв'яжу ще одну таку саму. Це у нас покемон Тогепі. Мене звати Олена, і ви на каналі з нитки і любові, на якому ми в'яжемо покемонів. Не забудьте нажимати пальчиком по екрану. Стій. Став. Тепер ми в'яжемо ще одну ручку, нам потрібно зв'язати. Для ще одної ручки ми робимо Magic Ring. Magic Ring – це кільце амігурумі. З кільця амігурумі набираємо 4 стовпчика без накиду. 1, 2, 3 і 4. Закриваємо. Кільце тягнемо за цю ниточку, кільце закривається. І приєднуємо один кінець до другого. Приєднуємо один кінець до другого. І тут у нас зразу ж один стовпчик пров'язуємо без накиду.
така маленька частинка, її трошки важко в'язати мені. Може, вам буде легше? Бачите, от така маленька частинка, її вивертаю і продовжуємо в'язати. Один стовпчик без накиду зв'язала і прибавка. Прибавка. Знову один стовпчик без накиду і знову прибавка. Це у нас закінчився другий ряд. Чик. Так його гарненько вивертаю. Бачите? Отак от його вивертаю. І це у нас буде ручка. Зараз будемо в'язати третій рядок з цієї ручки. Третій рядок в нас йде прибавка. Починаємо зразу ж з прибавки. Прибавка. Прибавка, один стовпчик без накиду. І знов прибавка. І стовпчик без накиду. Знов прибавка. І стовпчик без накиду. Має вийти в нас в цьому кружечку дабл стіч. Прибавка – це дабл стіч. Має вийти 9 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Чогось в мене вийшло. Мабуть, я зробила лишню прибавку, тоді я її розпущу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Окей. Тепер четвертий ряд. Пров'язуємо 9 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Пров'язуємо 9 стовпчиків без накиду. Четвертий ряд. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І виходить Togepi. It's Togepi Pokemon. Did you see? You know Togepi Pokemon? І ось така виходить у нас ручка. Десь у мене була викрутка. З викруткою я всередину запихаю оці нитки, які залишилися вниз. І ось, будь ласочка. Ой, ой-ой-ой. І ось у нас получилася ще одна така ручка. Але вона якась получилася у нас трохи довга. Не довга, а коротка. Тому для волосся Покемона Togepi нам треба зв'язати буде ще отаких 1, 2, 3, 4, 5, 6 штук. Три, 4, 5. 5 чи 6? Баба глуха не чує, 6 чи 7, 6 чи 8, як казала та жіночка. Ага, вони мають бути трохи другі. Ну ладно.
Тоді витягуємо добряче, щоб вони були у нас ручки однакові. Ого, це я витягнула. Так витягнула, що аж нитка з середини вилізла назовні. Вітаю, доренькі українці! Де ви? Де ви, мої українці? Зв'язала ще одну ручку. Тепер thank you. Тепер так само відрізаємо ниточку і її будемо роздвоювати. Зараз пришиємо оцих дві ручки і ножки. Для цього розділяю так само ниточку. Голка. Де у нас голка? Ось у нас голка. Отакою голкою буду шити. Новоприбувших вітаю на каналі з нитки і любові. Мене звати Олена. І сьогодні ми в'яжемо покемона Тогепі. Знайомі з таким? Ось ми зв'язали дві, у нас є тільце, у нас є дві ножки і дві ручки. Спочатку я буду в'язати ножки, пришивати ножки. Ножки у нас будуть відходити від середини. Ось такі у нас будуть ножки отут пришиватися. Взяла голку і ножки можна пришивати одною ниткою, тому що це простіше. А ручки будемо пришивати по колу. І для того, щоб був у нас рівний шов тоненький, я нитку розділила. Розділила і цю нитку, і ту нитку, тому зараз важко було. Оце у нас ножка. Ножки ми будемо пришивати ось так, з центру. Вони будуть у нас йти дві паралельно. Спочатку протягую голку в полотно і маленькими стібочками пришиваю до тіла покемона Тогепі. Дуже туго не затягуйте, тому що нога дуже сильно затягуєте, нога стає догори. А в цього покемона має бути нога лежача. Сьогодні українці прийдуть на онлайн, чи тільки маніяки-турки? Скрізь. Вже і поміняла геолокацію, щоб вони не приходили, щоб приходили тільки українці. І то, і сьо. І все рівно ці вездесущі турки. Вони як саранча. Вилізла нитка, тому ще раз завожу. Українці, ви є тут в мене в онлайні? Відгукніться. Чат відкритий. Якщо є питання, коментарі, чи просто відгукніться, що ви є. Що мене хтось тут розуміє. Чи просто дивляться. Сьогодні ми в'яжемо покемона Тогепі. Пришиваю ногу. Раніше зв'язала
Показала, як зв'язала. Зараз цю ногу пришиваю до самого тіла покемона. Останній стібок виводимо в кружечок. Виводимо кружечок назовні нитку, тому що ми ці дві нитки будемо з'єднувати. З'єднувати отут будемо їх. О, так, ще одна у нас ножка. Цю ножку треба трошки потягнути. Бо ту я розтягнула, а цю не розтягнула. Тепер цю треба розтягнути, щоб вони були однакові. Бачите? Чик. Тепер треба вдягнути нитку в голку і пришиваємо другу ножку. Що ти альокаєш? Тут тобі не телефон. Here is not a phone. What does mean allo? What you want to say? Бачите, з другої сторони не одна біля одної, трошки один рядочок в промежутку. Залишаємо і пришиваємо другу ножку. It's so good. I'm so happy for here. Вилазить нитка, постійно її треба вдягати. Вони, якщо кажуть, що люблять, то яку реакцію чекають, я не розумію. Я маю битися тут в екстазі, почувши, прочитавши таке від людини, якої я не бачила, не знаю і не чула. Це чого вони чекають? Та що таке? Не можу вдягнути голку в нитку. Бачите, що робиться? Як тепер шити далі? Коли баба сліпа не може вдягнути голку в нитку. 7 чи 8. Ти бачиш, що робиться? Треба намочити. У мене є водичка. Я намочу. І так буде краще одягатися, голка, в нитку. Я так думала, але не вийшло. Вітаю вас на каналі «З нитки і любові». Сьогодні продовжуємо в'язати покемона Тогепі. Мене звати Олена. Цей лежачий клієнт, до якого я пришиваю, до якого я пришиваю ножки. Це покемон Тогепі. Одну пришила, пришиваю другу. Сьогодні ми завершимо його в'язати. 2 дні назад запостила в розділі «Пряма трансляція» на каналі, як я його в'язала. Тому доєднуйтеся до каналу і будемо з вами онлайн в'язати покемонів. Маю за мету перев'язати всі міні-версії покемонів. Як думаєте, така мета мені вдасться завершити її?
перший пішов, почала. А ви якого покемона би хотіли зв'язати? Чи якого покемона мені зв'язати, щоб ви побачили, як він в'яжеться? Якщо тут є анкета, зараз погляну, то зараз напишу вам запитання. Якого покемона будемо в'язати слідуючого? Якого? Бачите, такі дві ножки. Зараз готові в нас вже є ручки. Зараз ще пришиємо ручки і зв'яжемо 6 частинок до волосся. На голові в нього є такі шипи. Чи то шипи, чи то волосся, чи що воно таке. То оті шипи ми зараз теж будемо в'язати. І нитку ввожу всередину. Тепер всередині ці дві нитки, якими я шила ножки, прив'язую і сховаю їх всередину. Таким способом у нас ножки будуть надійно закріплені. О, зв'язала. Тепер цю нитку, ці дві нитки, які я зв'язала, ховаю всередину. Чик, сховала. Ось і в нас у нашого покемона є ножки. Отакий він собі буде стояти на цих ножках. Сподіваюся, не буде падати. Сподівання мої марні. Не марні, стоїть. Тепер нам треба пришити дві ручки. У нас є отакі ще дві ручки. Є отакі у нас дві ручки, тепер ми їх пришивати будемо. Так само, не так само, з одної сторони розділила нитку, там пришивала повністю по одною ниткою, а тут буду пришивати половинками, тому що на білому фоні у нас отут яєчко ми його всередину сховали, а тут у нас мають бути ручки охайно пришиті, там по жовтій основі, і тому не було помітно. А тут у нас по білій основі. А тут у нас по білій основі, і тому я розділяю нитку. Розділила. І починаємо пришивати ручки, тільки для того, щоб їх рівно пришити, мені треба їх проколоти двома, приколоти їх двома голочками, щоб вони були рівні. І другу. Вітаю вас на каналі з нитки любові. Мене звати Олена. І я в'яжу покемона Тогепі. Знайомі з таким? Отакі у нас ручки. Ми їх прикріпили. Це трошки далі треба.
І зараз буду пришивати ці дві ручки. Далі, після ручок у нас є ще волосся покемона і трикутнички будемо вишивати на тілі. Сподіваюся, так рівно. Отак. Значить, той вищий, а цей нижчий. Треба рівно нам зараз їх прикріпити. Так, здається, рівно. Отакі ручки зараз я вже голку одягнула на нитку і буду пришивати до тіла. Двома тоненькими повністю нитку розділила, для того, щоб в нас не було шва такого масивного. Я нитку розділила і нею пришиваю. Стібочок за стібочком беру за верхню частину петельки. Так буде охайніше. Голку вже зняла. Такого покемончика можна носити як прикрасу для сумки. Можна на ключі, як прикрасу для ключів. Прикраса для ключів сказала, да? Щоб не загубилися ключі. З таким покемошиком ви легко їх зможете знайти в сумці. Тепер з другу нитку взяла другу частинку нитки і прошиваю ззаді. Одною частинкою нитки пришила спередню частинку руки, а другою частинкою нитки пришиваю задню частинку руки. І так буде нам простіше, ми зможемо ці дві нитки, зв'язавши, сховати, і буде надійно пришита рука. Бачите, от таку одну ручку вже пришили. Ця ручка може навниз згинатися, а може і вверх терчати. Тепер ці дві нитки зв'яжемо. І, звісно ж, для охайності їх сховаємо всерединку. Вітаю вас на каналі З нитки і любові. Мене звати Олена і я в'яжу покемона Тогепі. Сьогодні завершимо його в'язати. Як в'язала в прямій трансляції, і ви зможете побачити, доєднала відділ на каналі Пряма трансляція. Переглянувши відео, зможете зв'язати такого самого покемошика. Тому що там детально все розповіла. Бачите, одну ручку зв'язала, тепер пришила. Тепер пришиємо іншу.
одну частинку нитки беру на передню частину, а іншу частинку нитки пришиємо задню частину. Вдягаю нитку в голку. Нитку в голку одягнула. І починаємо пришивати. Пришивати я пришиваю за передню нитку стіпка. Вітаю вас на каналі Нитки і Любові. Сьогодні завершили, ще залишилися одні деталі додати. Ще залишилось волосечко пришити. І тепер другу нитку вдягаю в голку. Це Покемон Тогепі. Його зв'язала в прямій трансляції, додала відео на канал, тому якщо ви бажаєте зв'язати такого самого, доєднуйтеся до каналу. Це новенький, свіженький канал. Тут планую в'язати покемонів, мініатюри всіх покемонів маю на меті зв'язати, тому обов'язково хочете бачити кінцевий результат, скільки і як вийдуть ці покемони, додавайтеся, приєднуйтеся до каналу. Зараз в'яжемо покемона Тогепі. Прив'язую ручки. Одну ручку пришила, зараз пришиваю другу. Ще в нас залишилось волосся йому на голові і трикутнички. Чат відкритий, можете писати пропозиції, питання. Відповім на всі питання і на всі пропозиції. Вітаю вас на каналі з Нитки і Любові. Нові люди приходять, і я все одне й те саме повторюю. Це Покемон Тогепі. Його зв'язала я гачком. В прямій трансляції. І на каналі, звісно ж, додавала, як його в'язала, тому ви зможете додатися на канал і зв'язати такого самого. Другу ручку пришили. Тепер ці дві ниточки зв'язуємо. Отакий у нас покемон. Ще буде на голові тут волосся і отам на тілі трикутники в нього є. Тепер другу руку прив'язали. Будемо в'язати 5 однакових трикутничків. Це в нього буде на голові волосся. Ви знайомі з покемонами? Як не знайомі, то доєднуйтеся до каналу, будемо разом знайомитися. Отака друга ручка. Дві ручки покемошика і ножки. Тепер нам треба зв'язати
йому на голову, дивись, не хоче стояти, зв'язати йому на голову трикутнички. Отакий чувачок. Хай він почекає, а ми будемо продовжувати йому деталі дов'язувати. 4 амігурумі кільце. Амігурумі кільце ось так я роблю. Чик. І з цього кільця в'яжемо 4 стовпчика без накиду. 1, 2, 3, 4. З'єдную, стягую кільце. Ай, зачепила його. Стягую кільце і 2 частинки з'єднуємо. Стовпчиком без накиду з'єднуємо. 1, 2, 3, 4 у нас виходить петлі. Перший пров'язуємо стовпчик без накиду, прибавка, знову 1 стовпчик без накиду і ще 1 прибавка. Це у нас другий ряд. Тепер цього малесенького мініатюрного трикутничка нам треба перевернути. У мене є викрутка, я його цією викруткою перевертаю. Ой-ой, пропало світло. Зараз, секунду, я повертаюся до вас, налаштую світло. Налаштуєте і щось воно не налаштовується, тут ніхіра це світло. Налаштувалося. І продовжуємо в'язати покемона Тогепі. Оце покемон Тогепі. Зараз, йошкін кот. Ку-ку. Продовжуємо. Ти бачиш, яке ку-ку? Ку-ку щось зовсім не ку-ку. Стій. Продовжуємо в'язати 3-й ряд. Вивернути добряче треба оцю маленьку частинку, що я і зробила. Чули, як дитина верещить? Вивернула я 3-й ряд. Прибавка.
Тут вони, їх видно дуже туго, але нам треба, щоб в нас був трикутничок з рівним, не з рівним, а з правильною формою. Тому так. Тепер третій ряд. Прибавка і 3 стовпчика без накиду. Повторюємо так, скільки разів? 3. Вітаю вас на каналі з Нитки і Любові. Сьогодні ми в'яжемо покемона Тогепі. Залишилося йому на голові зв'язати 5 ріг. Якщо так можна назвати їх, ті його коси. А, ось все. Ось все. 1. Прибавка. Прибавка. 1. Ой, я не зв'язала? Ні, зв'язала. Прибавка. 1 стовпчик. Знову прибавка. Ще 1 стовпчик без накиду. І знов прибавка. Це вже 3. У нас має бути 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Окей. Четвертий ряд просто в'яжемо 9 стовпчиків без накиду, без добавок і убавок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Вивертаємо гарненько. Вітаю вас на каналі з Нитки і Любові. Мене звати Олена і я в'яжу покемона Тогепі. Зараз ручки-ножки вже пришили, залишилося у нас на голові 3 рожки. Продовжуємо 1 стовпчик без накиду. Прибавка. Чи що? Ні, 3 стовпчики без накиду, 3. Прибавка. Знов 3 стовпчики без накиду, 1, 2, 3. Прибавка. Це друга. І ще одна буде. 1, 2, 3. Прибавка. Ласкаво просимо на канал з Нитки і Любові. Мене звати Олена. І я в'яжу покемона Тогепі. На каналі вже 2 відео
прямому ефірі в'язала, додавала. Тому, якщо ви маєте на меті зв'язати подібного, додавайтеся на канал. Все детально онлайн в'яжу і все детально розказую, як зв'язала. Ось такий у нас мілашка вийшов. Зараз в'яжемо до нього, у нього такі мають бути ще 5 рожок на голові. Зараз в'яжемо ще ці рожки. І сьогодні вже завершимо його в'язання. Маю на меті зв'язати мініатюри всіх покемонів. Тому обов'язково доєднуйтеся до каналу. Не забувайте нажимати по екрану, підуть сердечки, лайки. І шостий. Зараз у нас вийшло 12 петель. Це 5-й ряд, зараз 6-й в'яжемо. 6-й ряд в'яжемо без добавок і зменшень. 12 стовпчиків без накиду. 2, 3, 4. Доброго дня, Олексію. Як у вас справи? 5, 6, 7, 8, 9, 10, добре, 11, 12. Можу Пікачу. Як замовити? Я ж мала написати анкету, кого далі в'язати. А ви вже кажете Пікачу. Нормально, в'яжемо, що нам. Як ви працюєте, то нам все добре. В'яжемо. Без перестанку. Сьогодні знімала відео, як в'язати козирьок такий від сонця. Не вистачає мені на камері пам'яті. Буду частинами викладати. Бачите, отакі рожки. У нього має бути 5 штук таких ще рожок. Одну вже зв'язала, ручки-ножки вже пришила. Ручки-ножки пришила. А в мене, по-моєму, має бути на каналі ці відео-рілси з... я читала новини. Там в Києві в одному місці біля моєї подружки дому було. Але її дім не зачепило. Вона переїхала. Хоча той дім, де вона жила і де було, то вікна пішли геть. Ой. Тепер нам треба зв'язати ще 5. Ще 5 отаких ріг. Не 5, 4. Щоб допришивати йому на голову. 2, 3, 4, 5. Амігурумі кільце. І з цього амігурумі кільця, бачите, тікає тогепі до вас. Але того разу я кажу, що мають бути на каналі відео з Пікачу, але він був такий трошки... Та що таке? Він був такий трошки жирненький. А цю серію покемонів я хочу зробити... такі, щоб вони були... Можна їх було чіпляти на сумочку, чи на ключі, чи на зброю. Така позначка, що це моє, щоб ніхто не забрав. Добре.
Тільки точно не пам'ятаю, чи це на цьому каналу, чи на тому іншому. Ну той такий жирненький, а Пікачу зв'яжемо такого милішого, не жирненького. 2, 3, 4. Це міні-версія буде покемонів. Тепер з'єднуємо в кружечок. І другий ряд в'яжемо прибавка, стовпчик без накиду 2 рази. Починаємо з прибавки. Прибавка. Стовпчик без накиду. І знов прибавка. Тепер нам треба перевернути це діло. Перевернути це діло на виворіт і в'язати далі. Але для того, щоб в нас вийшов правильний трикутничок, отакий, як отут, то треба трошки попотіти його перевернути. Бо не так то воно просто і перевертається. У мене і викрутка. Я викруткою перевертаю. Ти бачиш? Не перевертається зараза. Але я переверну. Перевернула. О, тепер у нас буде правильний трикутничок. Бачите, перевернула. Вітаю вас на каналі з Нитки і Любові. Мене звати Олена. І я в'яжу покемонів. Це тогепі. Манікюр вже, бачите, наполовинку відходить. Не витримав манікюр цієї роботи. І половина відлетіла. Запхала голку під гель-лак. І його половина відійшло. Другий ряд. Зв'язали ми другий ряд. Тепер третій ряд. Третій ряд має у нас бути 3 прибавки. Один стовпчик без накиду. Третій ряд завершитися має з 9. Що це за срач, а не лампа? О. Прибавка. Стовпчик без накиду. Ще одна прибавка. 3 їх має бути. Ще один стовпчик без накиду. І остання, третя прибавка. Якби не манікюр, то я би його і не змогла перевернути. А так кігтя трохи запхала всередину і краще перевертається. Це тогепі. Я Олена, і я в'яжу покемонів. Ну, по крайній мірі, почала в'язати їх. Наскільки хватить,
Не знаю. Скільки всього є покемонів? Я знайшла інформацію, що їх є 54 чи 62, щось таке. А скільки їх є насправді? Ну, вони ж всі, якщо їх є більше, то вони й не всі відомі, правильно? Четвертий ряд. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Четвертий ряд, 9 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Тепер далі його перевертаємо, цей трикутник на виворіт, бо він хоче скластися. Ми йому не дамо складатися. О. Продовжую. Це був четвертий ряд, п'ятий ряд. Три стовпчики без накиду. Починаю з прибавки. 3 стовпчики без накиду. 1, 2, 3. Прибавка. 1025. Ну, 1025. Чи я їх розрожуся на 1025, не обіцяю. Але 50-60 можу зв'язати. 1000, та ну. Це 1000 мені до пенсії хватить їх в'язати. 1, 2. Це я таку собі мету поставила якусь трохи ненормальну, видно. Ну, ми їх. Це на серпень 25-й, вони ще відкриваються. Ого! Ну, по мірі можливості будемо їх в'язати. Це ж вони всі мають якусь історію, хто що робить. Скільки в мене тут вже прибавок? 1. Я вже збилася з рахунку. 1, 2. Ага, це третя, остання прибавка. Я не хочу помічницю. Я хочу сама їх всіх зв'язати, щоб оці ручки всі їх зв'язали. Помічниця то, ну, якась людина собі там їх зв'яже. І що мені до того? А мені треба, щоб оці ручки всі зробили. З половиною манікюром. Я собі вічно ставлю якісь такі цілі цікаві. А чи вони мені треба? Не знаю, але ставлю. Це Покемон Тогепі, таке яєчко. Зараз ми до цього яєчка в'яжемо волосечко. Одне є, зараз друге і ще 3. Тепер у нас останній ряд, 12 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Окей. Ще один зв'язала. У нас тепер є 2 трикутнички, які тут у нього тут на голові розміщатися. 2, 3 і 4, 5. Окей. Ще 3 штуки. Такі самі. Продовжуємо. Продовжуємо все спочатку, починаємо знову з амігурумі кільця. 1,
2, 3, 4. 4. З'єднуємо. Вітаю на каналі з Нитки і Любові. Тут я в'яжу покемонів. Це перший покемон, який буде зв'язано в прямій трансляції, в онлайні. Маю на меті в'язати і в'язати. Подивимося, скільки їх вийде, цих покемонів у мене. З мене. З моїх рук, скільки вийде покемонів. Другий ряд. Прибавка, цей стовпчик без накиду. Прибавка. Знову стовпчик без накиду. І прибавка. Тепер знову оцю маленьку в'язанину нам треба перевернути. Угу. Перевернути, перевернути. Одну частинку перевернула і другу перевернула. Ура! І тепер в'яжемо третій ряд. Прибавка. Стовпчик без накиду 3 рази. Прибавка. Стовпчик без накиду. Ще одна прибавка. Ще один стовпчик без накиду. І третя, остання прибавка в цьому ряду. Вітаю на каналі з Нитки і Любові. Вже прибавилися люди. Я тільки почала говорити і відбавилися. Продовжуємо. 4-й ряд в'яжемо райчу. Я такого не чула. Подивлюся, хто він такий. Секундочку, секундочку. Райчу. Райчу. Зараз гляну. О, він похожий на цього. На Пікачу. У нього теж оцей хвіст, який молніями б'ється. Блискавкою. Тільки в Пікачу не жовтий животик, а просто в Пікачу жовтий животик, а в цього білий животик. Вони трохи схожі з Пікачу. А вушка, да, трошки в нього такі фігурні в райчу. Четвертий ряд. 9 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 стовпчиків без накиду. Почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ай-яй, нитка втекла. 8, 9. Добряче його перевертаю. І тепер цю нитку з середини можна її сховати, щоб вона не заважала. Чик. Сховала.
5-й ряд. Оце стільки ниток жовтих лишилося. Буде трохи незручно, якщо не хватить на 5 вух. Якщо не хватить на 5 вух, то буде 3 чи 4 вуха. Це трохи дефективний. Пікачу кажу. То гепі. Сантрет. Дивлюся. Сантрет. Синупред написало мені. Ліки видало. Сантрет. Не знаю. Правильно? Сентрет. Сантрет написала, видало ліки. О, це прикольний. Він такий кругленький, з хвостиком, довгеньким, полосатим. Ну, теж круглий, як яйце. Всі в формі яєподібних отаких. Хоча він є якийсь довгенький, чи то в нього хвіст просто довгенький, а є в формі кругленький, з довгим хвостиком полосатим. Та їх мільйони. Мільйони, не мільйони, а тисячі. Який це був ряд у нас? 9-й. 9 стовпчик, це був 4-й. Тепер в'яжемо. Цікава іграшка вийде, та, я теж думаю. І якщо вони будуть всі отакі в міні-версіях і така колекція. Що з ними доробити? Пришлю вам. Будете ділитися з побратимами. І всіх, зараз знову почну бред нести, всі на зброю собі мають почепити по цьому. По Пікачу, хотіла казати. Хто вони? Покемону. Буде така рота покемонів. Продовжуємо 5-й ряд. 1, прибавка, 3 стовпчики. 1, 2, 3. Ой, зачепила його, падає. Знову прибавка. І 3. 1, 2, 3. Тільки коли я їх там всіх зв'яжу, я сподіваюся, вже вони не будуть вам потрібні. Що це все закінчиться ще до того часу, як я це все зв'яжу. 1, 2, 3. Є така надія. І тепер 6-й ряд, 12 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Так, ще один вушко ріг, що воно таке. Готове. 3 штуки є. Я думаю, вже треба їх починати пришивати, тому що закінчується зарядка. І тоді не побачите, як вони виглядати будуть. Починаю їх пришивати. 2 остальні зв'яжу офлайн.
І трикутнички ще мають бути. Отакі в них вишиті. Нитки підготувала. Розділяю нитку для охайнішого шва. Голка, де ти голка? І починаю. Зараз подивлюся, як в нього там вони по боках і один посередині, чи як. Покажіть мені фотографію цього дива. А, ні, один посередині і два по боках. Голку в нитку. Чик. Але, як казала та баба сліпа не бачить, то трохи... А, не сліпа баба. Ні, сліпа все-таки. Думала, що не зовсім сліпа така баба, наполовину. Тепер я його, цього рога йому приколю. Та я не кажу, що я стара, я кажу, що та, знаєте, отой прикол, баба глуха не чує. Та я такий самий прикол тягну з тої баби. Та баба глуха не чує, а ця баба така ще не дуже сліпа. Дев'ять чи 10, та сама баба. Вона казала, що баба глуха не чує. Я так сміялася, чуть не впісялася. Це мені племінниці показали. Я його не бачила, того прикола з цією бабою. Поїхала до племінниці. І вони щось почали прикол тягнути. 9 чи 10. Баба глуха. Я кажу, що ви ліпите? А вони мені показали, не показали, а включили цю жіночку. То я лежала від сміху. Як вона ще так його того... А ще чоловік попався і котик помер. А чорний це якраз моє. Котик помер, треба написати. Бо баба ще не досі того, що сліпа, ще й може забувати. Котик помер. Відео. О, знайшла, потім пізніше подивлюся після цього, після онлайну. Ось так у нас будуть вони виглядати, ці роги, і ззаді два. Це не роги, це що в нього оце таке? Оці його штуки. І вітаю вас на каналі з Нитки Любові. Це Покемон Тогепі. Доєднуйтеся до каналу, тому що тут в онлайні, в прямому ефірі я буду в'язати всяких різних покемонів. На екрану так от треба трошки ще вам понажимати, щоб я побачила лайки, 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 як дитина в 3 класі. Лайки, лайки. Колись була така ця соціальна мережа з тими лайками. Є вона зараз чи нема? Тепер нам треба ще, крім цього всього, трикутнички йому повишивати. Цьому кінту. Але які там ті трикутнички? Покажіть мені фотографію. Тут немає його трикутничків.
Ага, посередині синій є, і по краях червоний. Сідає Олексій. Ви на першому місці найбільших шанувальників. Потім якийсь Маць, Рамазан, Чіель, Есмергюль. Отакі шанувальники. В цьому ефірі 5 шанувальників писало. З кожним днем я буду проводити ефіри. І є таке сподівання збільшити канал. До яких розмірів? До 1 мільйона підписників було б добре, правда? Скільки мені треба покемонів нав'язати до 1 мільйона підписників? О, вдягнула ниточку. Це в нас синій трикутничок. Буде посередині, отут, посередині прям в нього він отак. Окей. Синю нитку вдягнула. І тепер з дубці йому запіхаю голку, щоб в нас не було на білому фоні ніяких лишніх виходів нитки. Отак. Отак, отак. Окей. Правильно? Правильно. Хотіла, щоб не було ніяких виходів нитки, та нитка взяла і вилізла зовсім. Тоді я її тут зав'яжу, бо вона зараз вилазить. А якщо її зав'язати, то вона зупиниться всередині в синтепухове. Отлично. В нього тільки спереду цей трикутник, чи в нього він ще є десь у другому місці? Зараз треба знайти фотографію. То гепі. Ага, в нього ще отут є внизу. То, значить, не буду витягувати нитку, а пришию ще йому внизу одного трикутника. Чик. Спереді, а його ззаді є фотографія.
Не зрозуміло. Ззаді. Ну, зв'яжу ще одного трикутника ззаді. Фотографія його ззаду. Фотографія тогепі ззаду не знайшла, тому на всякий пожарний буде ще один трикутник на спині. І так само зроблю симетрично з другої сторони ножки, щоб в нас був гарненький симетричний покемошик. Тоді з понеділка починаємо в'язати по замовленню Олексія. Зв'яжемо в понеділок, ну не зв'яжемо, а почнемо в'язати кого? Пікачу. Хочете Пікачу? Буде вам Пікачу. Нитку обрізала і тепер це все добро всередину треба затовкти. Та-да! Тепер червоні трикутники. Червоних трикутників у нас 3 спереді. Така нитка у мене є. Цю нитку у голку запхати якимось чудом треба. Вона таки достатньо широченька. На що я її обрізала, вона там була. Давай, давай, давай. Зараза. Дуже дякую вам, Олексію. Будьте завжди з нами, щоб завжди була можливість. Це таке побажання. Бачите, що робиться? Я це зробила. Нитка на місці. В голці. Тепер з одної сторони в нас червоненький маленький, з другої ще менший і з третьої ще більший. Почали. З одної сторони отут. Ага, там не трикутник, там чотирикутник. Не можу витягнути. Пласкогубці, де мої? О, бачите, така робота, що ніби мила ніжна, а без пласкогубців. Важко. Тут має бути в нас чотирикутник. Один. Ось сюди ще один кінець. Чотирикутник ромбік. Не зовсім чотирикутник. Але 4 чого? 4 кута.
Отут має бути в нього чотирикутник такий побільше з другої сторони. Бачите, чотирикутник вийшов. Ну, майже. Нічого, 4. Треба трошки сильніше затягнути. І все. Тепер з цієї сторони трикутник. Правильно, правильно. Трикутник. Такий більшенький він там у нього. І зверху отут маленький, червоний. Назнімаю рілсів і повикладаю на канал. Тому обов'язково підписуйтесь. І ззаді зроблю так само 3. Тільки з цієї сторони зроблю трошки більший. Не знаю, як там в нього в житті цього покемона було. Але фотографій ззаді я не знайшла. Тому для симетрії роблю так само 3, як і спереді. Трошки другі по формі, але все ж таки 3 трикутника йому тут вишиваю. А, тут має бути 4-кутник, бо там був один 4-кутник у нього спереді, червоний. І ось тут, дивись, крутиться як на нитці. І ось тут роблю маленького червоненького, так як спереді було. Вітаю вас на каналі з нитки любові. Тут я в'яжу покемонів. Наразі у нас покемон Тогепі. Сьогодні його завершили. Залишилося і сховали всерединку. Залишилося пришити оцих 4 роги. Це я вже зроблю офлайн і вам покажу готовий результат. Наразі ось такий у нас покемошик. Тут йому можна причепити таке кільце для ключів чи для сумки, щоб було зручніше. Тут я йому причеплю це кільце. І ось такий у нас покемошик вийшов. Дуже дякую, хто приєднався сьогодні. З понеділка починаємо в'язати міні-покемона Пікачу. А оцього чуда чекайте рілси. Познімаю і пришлю. Не пришлю, а відправлю на канал. А, воно так і пишеться яйце Тогепі. А я думала, що це покемон, а воно яйце покемон Тогепі. Дуже дякую, що дивилися сьогодні нас з Тогепі. Бувайте здорові до понеділка. Тримайте хвіст пістолету, як то кажуть. Тихої вам ночі, дня і до понеділка. Покемон Тогепі бажаю вам гарного вечора і тихої ночі. Бувайте здорові!